Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. Проби на мул у Тернопільського ставу для досліджень відібрали сьогодні представники регіонального офісу водних ресурсів та громадського об'єднання «Скеля». Дослідження проводитимуть для того, щоб вперше за 40 років очистити дно водойми. Аналізи робитимуть у лабораторії Дністровського басейну, повідомив керівник регіонального офісу водних ресурсів області Тарас Капуста. Андрій Об'єщик спускається на двометрову глибину, аби відібрати проби для дослідження. За словами керівниці лабораторії моніторингу вод та ґрунтів регіонального офісу водних ресурсів Наталії Фатаєвої, проби відібрали у місцях найбільш ймовірного забруднення. Зокрема, на ділянках виходу дощових колекторів біля прибережної смуги з боку села Біла та в центрі водойми. Ми відібрали проби донних відкладень нашого водосховища Тернопільського з метою дослідження вмісту забруднюючих речовин. Проби будуть передані до лабораторії Дністровського басейного управління водних ресурсів. В лабораторії за допомогою сучасного прилада ICP-спектрометра буде визначено вміст забруднюючих речовин. Це важкі метали, це вміст фосфору, нітрогену, сульфуру. Ми маємо можливість останніх півроку використовувати всі надбання науки і техніки. Допомагає нам в цьому нашій лабораторії, регіональна лабораторія в місті Франківську. Техніка вся сама сучасна, сама нова, близько 22 мільйонів гривень. Та це перша лабораторія така в Україні. Ми очікуємо ще таких три. Заступник міського голови Леонід Бицюра розповідає, з міського бюджету Тернополя на проведення досліджень виділили близько 50 тисяч гривень. За його словами, коли будуть результати дослідження, планують очистити дно водойми. Фактично, у нас були заплановані ці роботи, але ще більш додало мотивації те, що попередньо була загибель риби, це товстолоб у нас загинув, і хотіли також знайти певні сліди цих речовин діючих. Раз. І друге, це те, що в нас буквально за місяць часу розпочнуться роботи по двом ділянкам Тернопільського ставу. Це заміна модернізації шлюзів на дамбі. І після підготовки оцінки впливу на довкілля ми приступаємо до робіт по очищенню дна Тернопільського ставу в трьох ділянках. Ось ці роботи будуть проведені вперше за років останніх, я думаю, 40. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі члени штабу протидії наркотикам замальовували написи на стінах з посиланням на місця продажу наркотиків. Акцію провели до Міжнародного дня боротьби зі зловживанням наркотиків. Участь у ній взяли 6 тернополян, розповів учасник цієї акції Олег Карпик. Більше про це у сюжеті. Під аркою на вулиці Зарудкою у Тернополі учасники акції знайшли рекламу наркотиків, розповів тернополянин Олег Карпик. Щоб замалювати ці написи, взяв сьогодні з собою доньку Терезу. Олег розповідає, також був наркозалежним. Впродовж 7 років вживав наркотики. Я знаю, що це за біда. Серед моїх багатьох друзів багато було наркозалежних. Багатьох їх вже немає в живих. Тому мене просто болить це. І дивлячись, на жаль, інколи на бездіяльність влади, на бездіяльність поліції, ми не можемо стояти осторонь, тому що це торкається не тільки наших друзів, але й наших сімей, наших дітей і нашого майбутнього. А це Олександр Пасічник. Каже, 20 років тому теж вживав наркотики. Це тривало 5 років. Компанії, вулиця, не було чим зайнятись. От цікавість, спокуса. Запропонували, попробували. Певний кайф такий спочатку, а потім руйнується психіка, нема бажання жити. Спочатку перший кайф, а потім це юність 90-ті роки. Олександр Пасічник розповів, для чого проводять цю акцію. Це маленький такий протест того, що ні наркотикам. Не хочу, щоб це передавалося на дітей, на тернополян.
які б просто мали б ці залежності. Так, ми, може, не робимо щось таке грандіозне, але це маленьке, ми замальовуємо ці адреси, ми знаємо, що через ці закладки продаються ці наркотики. До акції долучився 15-річний Давид Дуркот. Щоб не давати можливості, не давати стимулу молодим людям це робити, їх вживати, їх купляти і портити собі життя. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. У червні в Тернополі створили штаб протидії наркотикам, щоб проводити такі акції, розповів член штабу Олег Карпик. За його словами, членів штабу близько 20. Це поліцейські, працівники 6 відділів Тернопільської міськради та члени 2 громадських організацій міста. У 42 жителів Тернопільщини підтвердили коронавірус за добу. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Панич. За його словами, це на 13 випадків COVID-19 більше, ніж учора. Місто Тернопіль – 19, в тому числі 3 дітей. Шумський район – 1, Тернопільський район – 2, Бучацький та Підволочиський райони – по одному випадку, Збаразький та Козівські райони – по 3 випадки, і Лановецький район – 12 випадків, в тому числі одна дитина. За добу, що минула, зареєстровано 3 випадки серед медичних працівників. Один в Тернопільському районі і 2 в місті Тернополі, в тому числі один в лікарні обласного підпорядкування. Видужало за добу, що минула, 7 чоловік, в тому числі один медичний працівник. За добу вірусологи методом полімеразно-ланцьової реакції обстежили 941 особу, каже Володимир Паничев. Спочатку спостереження протестували 22 531 людину. Загалом на Тернопільщині коронавірус виявили у 1857 осіб, з них 1696 дорослих та 161 дитина. 1109 жителів області, які хворіли на COVID-19, вже одужали, серед них 253 медпрацівники, розповів Володимир Паничев. Загалом від початку пандемії найбільше випадків COVID-19 в області зафіксували в Кременецькому районі – 423. 336 людей там вже одужали та 8 померли через ускладнення. І найменше випадків COVID-19 було зареєстровано в Зборівському та Підгаєцькому районах – по 5 людей, каже Володимир Паничев. В Україні за минулу добу коронавірус підтвердили в 1109 людей. Це на 115 випадків COVID-19 більше, аніж вчора. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні в Україні 41 117 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 18 299 пацієнтів вже одужали, померли через ускладнення 1086 людей. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 19:00.